Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Topos Tractor. Сьогодні у нас на відеоогляді Kubota GT5. Мощність даного трактора 23 ПС. Ця модель відноситься до середньобазових тракторів. Вагає її 900 кг. Передня резина 6х14, задня 9,5х24. Ширина фрези 1,50 м. На тракторі встановлена трьохточна нав'язка з бистрозйомом на фрезу. Також є додатковий гідроциліндр. Комплектація цього трактора є гідропідсилювач керма, 3 ряди понижених передач, 4 ряди основних передач, вал відбора на 3 швидкості, реверс на вал відбора, відключаємий передок, блокіровка заднього диференціалу, рычаг нав'язки, рычаг контролю глибини, управління додатковим циліндром і підключення бокового плавучого режиму. Також є функція оберт на місці. Також оригінальний куботовський козирьок завжди стане у нагоді. Перевіримо функцію оберт на місці. Для цього ми перейдемо на понижений ряд передачі, піднімемо флажочок догори. При даній функції ми бачимо, що передній міст двічі швидше крутиться, ніж задній, а також у нас блокується одне колесо. Перевіримо вагу відбору. На першої швидкості видає 540 обертів, на другої 750 і на третій 1000. Також у даної моделі є реверс на вал відбора. Це значить, що на всіх швидкостях вал відбора крутиться і по часовій стрілці, і проти. Це третя швидкість у нас. Друга. І перша. Включення бокового плавучого режиму. Також при включеному боковому плавучому режимі, завдяки другому ролику, ми можемо задавати кут, який фреза у нас буде копіювати. Перевіримо передок і блокіровку заднього диференціала під нагрузкою. І
Після того, як ми перевірили передок і блокіровку заднього диференціала, ми можемо перевірити двигун. Перевіримо сапун. Білого диму не виявлено, відповідно, з двигуном все добре. Дана модель трактора укомплектована 4-циліндровим двигуном V1503 з робочим об'ємом 1,5 літрів. Сподобався трактор? Переходьте на наш сайт по силості, там ви зможете знайти детальний опис даного трактора, ціну і весь наш асортимент.